зайка, день народження, приїхали на батутіках пострибати, да? Будемо стрибати? Стрип-стрип! Папазик! Пішли дивитися, що тут є новенького, що тут гарного є. Пішли? Пішли? Пішли, пішли з мамою, пішли з мамою, пішли. Опа! Так. А тут кульки є. Бачиш, кульки є. Підемо далі, подивимось. Пішли. Або. А ну дивись, що там цікавого. А ну давай, давай. А диви тунельки. Рома, тунелька. А тут будиночок є, Ром. Отут будиночок є. Бачиш, будиночок є. Пригати можна. Бри! Є! Молодець! Опа! Класно, зайка! І погнали, тут уже всього цікавого багато. О, Ромашкін, ми тут були, давай. Будеш сюди заходити? Ага. Тут хлопці так граються. Брикска! Ага, кільце. І пішли туди далі, пішли туди далі. Бу-у. Стрибаєш? Стрибай! Давай, давай, давай! А в той раз він прям зайшов в нього. Кульки! Мама, стрибай! Рома, гриби, гриби давай! Ти ж на плавання ходи. Я теж так хочу. Ого! Ого, не глибокий. А ні, нормально, по коліна. А де Рома? Опа, а де мама? Давай Ромчика ховати. Заховаємо Ромчика. Ні, треба, не треба. Може... Давай заховаємо Ромчика. Може цей, налякати. А зараз ми його там. А да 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 да. І мама не розуміє. А тут можна стрибати. Воу, непогано. А що тут за обмеження по вазі? Воу-воу-воу. Стрибок. Ой, а воно тут не глибоко. А де Рома? А, тут бачиш, ще й стіна є. Що, мам, тобі теж сподобалось в такій кімнаті? Навіть стіна є, по котрій лазити. А якщо що, то в ці штуки падати, клас. Рома, давай побігаємо, зай. Давай побігаємо.